Загалом терористи захопили 4 лайнери, 2 пішли на таран у місті Великого Яблука, 3-й впав на Пентагон, а 4-й у полі у штаті Пенсільванія. Його пасажири чинили опір смертникам. Серед загиблих близько 3000 людей. Своїх громадян втратили 92 держави. У Сполучених Штатах Америки цей день відзначається як День патріота. Крім цього, 11 вересня вважається загальнонаціональним днем служіння і пам'яті.